На порядку денному наради з питань житлово-комунального господарства під головуванням секретаря Харківської міської ради Ігора Терехова десятки питань щодо життєдіяльності міста. На контролі робота всіх комунальних підприємств і профільних департаментів, і не тільки у сфері ЖКГ, а й шляхового господарства і транспорту, соціальної політики та адміністративних послуг і споживчого ринку, служби у справах дітей. Особлива увага зараз в умовах пандемії і питанню захворюваності на COVID-19 та забезпечення хворих місцями для стаціонарного лікування в міських закладах охорони здоров'я. Так, на сьогодні у наявності 840 ліжок, і майже всі вони або з підведеним киснем, або забезпечені концентраторами. Что касается заболеваемости и госпитализации по сравнению с прошедшей неделей. Заболели 1410 человек, это на 221 меньше, чем за прошедшую неделю. Госпитализировано 242 человека, это на 44 меньше, чем за прошедшую неделю. И умерли 27 человек, это на 19 человек меньше, чем за прошедшую неделю. Мы в основном обращаем внимание на такие показатели, как количество госпитализированных и умерших. Потому что вы знаете, что количество позитивных результатов на проведенные лабораторные исследования, но достаточно условно, обеспеченность медикаментами, температурный режим, питание, работа всех коммуникаций, все это у нас налажено, все у нас в порядке в этом вопросе. Контрольована ситуація і в загальноосвітніх закладах Харкова, де вже з понеділка, 25 січня, відновлюється повноцінне навчання. Що стосується шкіл, начальна школа у нас зараз на канікулах, а 5-11 класи на дистанционном обучении. С понедельника все школьники с 1 по 11 класс приступают к учебным занятиям. Детские сады продолжают работу в штатном режиме. Все школы уже знают, готовимся. Коммунальное предприятие, которое организовывает питание, уже занимается подготовкой к организации питания. То есть, в общем-то, все, практически все под контролем. Секретар міськради Ігор Терехов звернув особливу увагу на дотримання в школах температурного режиму. Зазначив, що школярі повинні повернутися виключно в теплі класи. Також доручив керівництву ХТМ, профільних департаментів та глав районів тримати на постійному контролі питання теплопостачання і в оселях харків'ян. Крім того, зазначив Ігор Терехов, шляховикам необхідно і надалі займатися прибиранням снігу на автомагістралях і внутрішньоквартальних дорогах, комунальним службам, як і завжди, забезпечувати належний порядок на прибудинкових територіях і безперебійний вивіз побутових відходів, а також найближчим часом надати титульні листи щодо кількості під'їздів, в яких цьогоріч заплановані ремонтні роботи. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті.